цій країні, де ми з вами знаходимося, де ми з вами живемо, куди Господь нас переселив. Are living where God had placed us in. Народ цієї країни, the people of this nation, сьогодні святкує День подяки. Today are all celebrating Thanksgiving. Який називається Thanksgiving. Подяка Богу. It is a thanking God. І ми вже хто скільки років живе в Америці, ми також приєднуємось до них. And for as many of us that live here in America for a while, we now also celebrate Thanksgiving. Тому що це є дуже гарне свято. Because it's a very beautiful це celebration. Це благословенне свято. It's a blessed holiday. Тому що воно було започатковане, коли ми подивимось в історію цієї країни. Because it was at the very beginning of when the story of the nation began. Це якраз було започатковано цими першими іммігрантами, які приїхали з Європи. The very first immigrants who came here from Europe. І вони що робили? And what did they do? Вони дякували Богу. They thanked God. Перший рік в них був дуже важкий. Ми читаємо історію, хто трошки знайомий з історією. If somebody knows the history a little bit, the very first year was very difficult for them. Але пізніше, вже на другий рік. But the second year. Коли вони посадили цей урожай, зібравши його, вони дякували Богу. When they planted and received the fruit, they thanked God. Ви знаєте, ми говоримо, я вже чув сьогодні двічі було це згадано, можливо, я пропустив і більше було згадано. We already mentioned this twice. Що цей рік він був важкий для нас. That this year was difficult for us. Багато, можливо, вже відійшло у вічність. Many people have already passed away. І наших рідних, знайомих ми бачили останній час були похорони. And the close ones to us, we've seen funerals after funerals. Більшості старші люди, вони відійшли до Господа. Mostly the older people. І ми переживали цей рік, дійсно був дуже важким. Я думаю, можливо, найважчим з всіх років, які ми переживали за останні 20-30 років. And truly, I think that over the past 20-30 years, this might have been the most difficult year. Я знаю, старші люди, вони пам'ятають, були набагато важчі роки в їхньому житті, коли були воєнні, післявоєнні роки. I know that some of the older ones remember even tougher times during the war. Але для нас, людей середнього покоління, молодших, but for us, the younger generation, це був дійсно непростий рік. This was truly an uneasy year. Але до цього місця, як говорить Слово Боже, допоміг нам Господь, слава Йому. But unto this place, і ми маємо за що дякувати Богу. Us, and we have what to thank God for. Хвала тобі і слава тобі, Батько Небесний. Thank you, Father. Я би хотів сьогодні, щоб ми пороздумували, and I want us to think, над цим, за що і як ми повинні дякувати Богу. Пороздумували над декількома такими речами. How we must thank God and think about a few things. Я знайшов таких 5. Я думаю, може бути їх більше набагато. I think I found 5, but there's much more. Речей я хочу перерахувати, і ми будемо рухатися, як кажуть американці, step by step. And we're going to go step by step into the things that I want to be thankful for. Перше, я би хотів такі на такими питаннями ми дуже часто, я думаю, собі задаємо запитання, або можливо хтось не задає собі це запитання. First of all, there's this question that we might already be asking ourselves, maybe somebody's not. Перше, чому ми повинні дякувати Богу? That question is, why must we thank God? Або іншими словами, чому потрібно дякувати Богу? Or in other words, why do we need to thank God? Друге, за що потрібно дякувати Богу? The second thing is, what do we need to thank God for? Як потрібно дякувати Богу? How do you thank God? Для чого Богу потрібна наша подяка? Why does God need our thankfulness? І якої подяки чекає від нас Господь? And what kind of thankfulness is God expecting from us? Давайте ми пороздумуємо над цим. Let's think about this. Задайте собі запитання, чи ви задумувались над цим? Ask yourself a question, have you given this some thought? І так перше, чому потрібно дякувати Богу? And the very first thing, why do we need to thank God? Ви знаєте, хтось може сказати, що ну такі прості запитання, можливо, комусь вони здаються такими, можливо, смішними. For some people this question might seem funny or very simple. Безумовно, ми розуміємо, чому потрібно дякувати Богу. But truly, I think we understand why we need to thank God. І перш за все, ми повинні дякувати Богу. And first most, we need to thank God. Тому що він заслужив цю подяку. Because he had deserved this thankfulness. Тому що, як ми вже сказали, на протязі цього року він був добрий до нас, він зробив нам стільки добра. As we have already spoken throughout this whole year, he's done so much good for us. І не тільки на протязі цього року. And not just this year alone. На протязі всього нашого життя. But throughout our entire life. Псалмист Давид, як ми вже сьогодні чули, пастор вже читав це слово. David. As we already 105-му, 106-му псалмі. In Psalm 106. Відкриємо Слово Боже. Let's open up the scriptures, Psalms 106. Він говорить таке слово.
He says the following words. Це говорить і 105-й псалом, і 106-й псалом, і 104-й. Починається цими словами. Psalm 104, 105, and 106 begin with these words. Дякуйте Господу, добрий, бо Він, бо навіки Його милосердя. Praise the Lord or give the thanks to the Lord, for He is good, for His mercy endures forever. 106-й псалом, в іншому перекладі 107-й. Дякуйте Господу, добрий, бо Він, бо навіки Його милосердя. Psalm again 106 it says praise the Lord or give him thanks to the Lord he is good for his mercy endures forever. Один в один ці самі слова. These words are very similar. 104-й псалом. Psalm 104. Дякуйте Господу, кличте ім'я його серед народів, звіщайте про чини його. Oh give thanks to the Lord, call upon his name, make known his deeds among the people. Hallelujah, слава нашому Богу. Hallelujah to our God. Дякувати потрібно також тому, що він дуже сильно любить нас. We need to thank him because he loves us so greatly. В Новому заповіті, в посланні апостола Павла до римлян. In the New Testament in Romans. П'ятим віршом. П'ятою, п'ята голова, вибачаюсь, п'ята голова, восьмий вірш. Chapter 5 verse 8. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. But God demonstrated his own love towards us in that while we were still sinners, Christ died for us. В книзі пророка Єремії. In the book of Jeremiah. 31 розділ, 3 вірш. Господь говорить такі слова. Jeremiah 31. Любов'ю вічною я полюбив тебе, тому милість тобі виявляю. Інший переклад говорить, любов'ю вічною я полюбив тебе, тому простягну до тебе своє благовоління. I have loved you with an everlasting love, therefore with love kindness have drawn you. Чому потрібно дякувати Богу? Why do we need to thank God? Тому що Христос віддав за нас своє життя. Gave his life for us. Він пішов на хрест заради нас. He went to the cross for us. Де мав бути я і ти, дорогі брати. Where me and you were supposed to be. Він назвав нас своїми синами і дочками. He called his sons and daughters. І за це треба дякувати Богу. And for that we need to thank God. Дякувати потрібно тому, що він дав нам, як говорить слово Боже, цю надію і майбутність. We need to thank him because he gave us this hope and future. Я думаю, саме гірше це коли людина не має надії. I think that the worst thing that can happen is for a person to not have hope. Не знає, що чекає її в майбутньому. To not know what's expecting him or her in the future. Ми знаємо, дорогі брати і сестри, не дивлячись навіть на цю страшну ситуацію, цю хворобу, яка є зараз в цьому на цій землі. Even looking at this everything that's happening on this world. Ми знаємо, що би не сталося з нами, дорогі брати. We know that regardless of what happens to us. І дорогі сестри. And dear sisters. Ми маємо надію. We have hope. І ми знаємо наше майбутнє з Господом. And we know that our future is with the Lord. Слава йому за це. Praise for him for that. Він дав нам життя, дорогі брати і сестри. He gave us life, brothers and sisters. В якому панує мир, спокій, радість. And in which he rules as in kindness and joy. Давайте згадаємо, якщо ми де ми були, коли ми прийшли до Господа, перед цим де ми були? Let's remember the place we were in before. Яке було наше життя? What kind of a life did we have? І чи воно відрізняється тим, що Господь нам дав? And is it different from that which God has given unto us? Я не хочу поширюватись. Ми кожен знаємо своє життя. Ми можемо просто, знаєте, в своєму в своїй пам'яті згадати це. I think we all know our own life. We can remember. Особливо ці люди, яких Бог спас, витягнув, які ми говоримо з цього гріха, з рову цього гріха беззаконня. Especially the people that God had pulled out of sin. Ми повинні дякувати йому, тому що він наш Господь і Бог. We need to thank him because he is our God and Lord. Він приготував для нас. He had prepared for us. Місце у своєму царстві. A place in his home. Де ми будемо жити з ним вічно. Where we will live with him in eternity. І що би не сталося, дорогі брати і сестри. And regardless of what happens. Я просто хочу, щоб ми це пам'ятали. I just want us to remember. І щоб це тішило нашу душу і наш дух. And that it may rejoice our spirit and give us joy. Ви знаєте, це тільки такий маленький перелік. This is just a very little part. Я перерахував цього, що Господь зробив для нас. That I had numbered of what God has done for us. І давайте задамо собі кожен питання. Хіба не варто за це дякувати? And let's all give ourselves a question. Is this not worthy of praise? Ми будемо ще далі рухатися, і ми будемо ще згадувати інші місця, тому що набагато більше є за що дякувати. We will continue and we will also speak of other points. І так,
Чому потрібно дякувати Богу? And why do we need to thank God? Ми про це сказали. We already spoke about this. А за що потрібно дякувати, друге? За що потрібно дякувати Богу? The second point is, what do we need to thank God for? Я думаю, що легше сказати. I think it's easier to say. За що не потрібно дякувати Богу? What not to thank God for? Правда? True? Я думаю, легше сказати. I think it's easier to say. Чи нема таких речей? That there are those things. Ви знаєте, ми будемо читати місце Слова Божого, там є написано в 1 Солунян 5:18, якщо я не помиляюсь, є написано: "За все дякуйте Богу, бо така воля Божа про вас в Христі Ісусі". It's written in the scriptures that thank God for everything because it is his will. Є багато людей, знаєте, there are a lot of people, які кажуть: "Ні, за все потрібно дякувати". Who say I need to thank for everything. Нема такої речі, за яку би не потрібно було дякувати. There isn't a single thing in my life that I don't need, знаєте, to thank читаючи him for. Слово Боже, дивлячись, живучи в цьому світі, reading the scripture and looking at the world, я знаходжу, що є речі, за які ми не хочемо дякувати. I find that there are things in this world that I do not want to thank for. Хіба ми хочемо дякувати за гріх, за беззаконня, яке навколо нас шириться? Do we want to be thankful for the sin or the lawlessness that's happening? Я не думаю, around що us? Ми хочемо за це дякувати. I don't think that we want to thank for this. За те, що ворог, він просто заставляє, як ми порою говоримо, наших дітей, інших людей працювати на його полі. Хіба за це ми хочемо дякувати? Do we want to be thankful for the fact that the enemy makes your children work on his field? Є люди, які кажуть, що Бог є любов і все простить, і він все прощаючий Бог. There are people that say that God is love and he forgives everything. І що Бог любить всіх. And that God loves everyone. Так, Господь любить всіх. Yes, God does love everyone. І він хоче, щоб всі люди прийшли до пізнання правди, щоб спаслися. And he wants all people to be saved. Але я знаходжу. But I find. В книзі книга про приповістки Соломонових. I find in the songs of Solomon. 6-й розділ, 16-й вірш. Chapter 6 verse 16. Можете висвітлити або просто слідкуйте за мною. If you can display it, please. Є речі, оказується, які Бог не любить і ненавидить. There are things that we can see that God does not like. Книга про приповісти Соломонових 6:16. Songs of Solomon 6:16. Оцих шість ненавидить Господь, а ці сім то гидота душі його. Очі пишні, брехливий язик, і руки, що кров невинну лють. Серце, що плекає злочинні думки, ноги, що сквапно біжать на лихе, свідок брехливий, що брехні роздмухує, і хто розсіває сварки між братів. Ви можете прослідкувати. Це місце я прочитав, або запам'ятайте приповістки, книга приповістих Соломонових 6:16. Ви знаєте, і мені також не хочеться дякувати за ці речі. I too do not want to thank for these things. Тому що це є гріх і беззаконня. Because there's sin and lawlessness. І також за ці речі не хочеться дякувати. And also for those things you don't want to be thankful for. В першому посланні до Солунян, як я вже сказав, 5:18, є написано. It's written in there. Подяку складайте за все, бо така воля Божа про вас у Христі Ісусі. Give thanks for everything because it is the will of God. Так, ми повинні дякувати Богу за все. Yes, we need to thank God for everything. Ви знаєте, багато є проповідей на цю тему. There are a lot of sermons on this subject. Чи потрібно дякувати за все тільки добре? Do we only need to thank for what is good? Чи потрібно дякувати також і за погані речі? Or also thank for what is bad? Ви знаєте, але в цьому вірші, but in this, коли ми уважно читаємо, там дуже все чітко сказано. In this verse it speaks very clearly. Подяку складайте за все. Give thanks in all. Бо така воля Божа. For this is the will of God. Про вас у Христі Ісусі. In Christ for you. Перш за все, слово Боже, апостол говорить в цьому посланні до Солунян до людей, які є у Божій волі. The very first thing that he speaks here is that for those who are in the will of God. Він говорить до віруючих людей, він говорить, які є у Христі Ісусі. He's speaking to Christian people who are in Christ Jesus. В іншому місці є написано, що Божа воля є про нас добра, вона є блага, угодна. It's written that the will of God is good for us. І коли ти в Божій волі, and when you are in the will of God, слово Боже говорить, що коли ми в Божій волі, the scripture says that when we are in the will of God, що волосся навіть в нашій голові є пораховане. That even the hair on our head is counted. Так, інколи Бог допускає якісь ситуації важкі в нашому житті.
God does allow some difficult times in our life. Ми проходимо порою дійсно через долину смертної тіні, можливо, навіть хтось проходить. Maybe somebody's walking through the valley of the shadow of death. Ми переживаємо хвороби. We are going through sicknesses. Ми переживаємо болі, можливо, втрачаємо близьких, рідних нам людей. We're going through pain, maybe we're losing those close to us. І ви знаєте, люди просто не розуміють, вони, ну ми ж не дякуємо, коли ми йдемо, наприклад, чи коли ми йдемо, зломивши ногу, ми ж не дякуємо Богу, говоримо: "Господи, я дякую тобі, що я зломив ногу", правда? Давайте ми будемо чесні, правда? Ми ж не говоримо так. If we're walking and we break our leg, we don't say, "God, thank you for breaking our leg." Або коли ми попали в аварію і ледве залишились живі, можливо, з машини вже нічого не залишилось. Or if we got in an accident and our car is completely destroyed. Ми ж не дякуємо, каже: "О, Боже, дякую тобі. Я такий святий, я такий духовний. Дякую тобі, що я розбив машину." Ми ж такого не робимо, правда? We don't say, "God, thank you that I'm barely alive and I crashed my car." Але і в цьому, дорогі брати і сестри, but in this, brothers and sisters, ми повинні дякувати Богу. We must thank God. Ми говоримо: "Господь, я дякую тобі, що ти зберіг мене." And tell him that we thank him that he saved us. Я дякую, що я залишився живий, зломивши тільки, можливо, ногу, але я знаю, дякую, що ти мене не залишив. I thank you that I might have broken my leg, but you still left me alive. Ти допустив, можливо, це в моє життя для того, щоб направити мене на дорогу правди. Maybe you've allowed this into my life to point me in the right direction. В нашому житті. Or in other circumstances in my life. Ми не дякуємо за те, що, можливо, ворог вкрав наших дітей, як я вже сказав. We don't think maybe when the enemy stole our kids. Але ми несемо молитву і кажемо: "Господь, ми дякуємо, що ти, Господь, тримаєш свою охорону над ними." But we pray and we say, "God, thank you for placing your guard upon my children." Ми дякуємо, що ти, Господь, пам'ятаєш про них, що ти чуєш молитви наші, Господь. We thank you that you hear our prayers and that you remember about them. Це є крок нашої віри. This is the step of our faith. Коли ці мужі, троє мужів, які були кинуті в цю піч, Сидрах, Месах і Авденаго. When the three men were thrown into the furnace. Вони не стояли і не дякували, і не казали: "Боже, о, ми дякуємо, що ти нас кидаєш в цю піч вогняну." They weren't standing there and saying, "God, thank you for throwing us into the furnace." Вони сказали: "Ми дякуємо тобі, Господь, і ми віримо", вони сказали, "і дякуємо, Господь, що ти маєш силу звільнити нас і від цього." But they said, "God, we thank you that you have the power to save us from this." Але навіть якщо і не так, but even if not, ми все рівно будемо дякувати тобі, і віра наша буде непохитною. We still will thank you and our faith will not be abandoned. Третє, дорогі брати і сестри, ми будемо рухатися, час біжить. Time is running, the very third thing. Як потрібно дякувати Богу? How do we need to thank God? Ми вже сказали, чому потрібно дякувати Богу. We already said why we need to thank God. Тому що він заслуговує, тому що він наш Бог. Because he's deserving and he's our God. Як потрібно дякувати Богу? So how do we need to thank God? Ми сказали, як потрібно дякувати Богу. We said, how do we need to thank God? Ми починаємо говорити, як потрібно дякувати Богу. We start by saying, how do we thank God? Дорогі брати і сестри, як потрібно дякувати нам Богу? Dear brothers and sisters, how do we need to thank God? Якої Бог хоче подяки? What kind of a thankfulness is God expecting or wants? Ми знаємо, що Бог, він є серцевидець. We know that God looks into the heart. Слово Боже говорить, що the word of God Бог says that God зі щирим, він поступає щиро. With one who's generous, he's generous towards. А з лукавим він по лукавству серце його поступає. But with the evil one, he deals to the evil with evil. І нам потрібно Богу дякувати щиро. And we need to thank God generously. Від усього серця. Out of all of our heart. От так, якби хтось зробив нас дуже щасливими. As if somebody made us very, very blessed. От давайте собі представимо таку ситуацію. Let's imagine to ourselves this situation. Або як би ми відреагували. Or how you would have reacted. Якщо би хтось подарив нам нове авто, прийшов і сказав: "Я хочу тебе благословити." If somebody just came up to you and said, "I want to bless you with a new car." Або сказав: "Ми хочемо тебе благословити чи вашу сім'ю. Виписуємо вам чек на 100 тисяч доларів." Or they're just coming to you and say, "We want to bless your family. We're going to write you a check for 100 grand." Ну, правда, це таке з області фантастики, можливо, трохи. Truly, it might be out of a book or something. Або сказав: "Я хочу погасити борг за ваш будинок." Or somebody came up to you and said, "I want to write you money to pay off your loan on a house." Я думаю, що в нас би не вистачило слів подяки. I don't think that we would have enough words to thank this person.
Ми би дякували і продовжували дякували, і 10 разів дякували, і були вдячні, ну не знаю, скільки би, тому що, знаєте, людська натура така, вона способна забувати і такі речі. But you know, the nature of man is able to even forget those things that they did receive. І можна багато подібних прикладів привести. And there are so many examples I can bring. Правда, ми привели такі, ну, вагомі приклади, такі серйозні, ну, хтось там подарує 100 тисяч доларів. Кажуть американці, nothing special. As some people say, you know, giving somebody 100 grand might not be something special. Ви знаєте, but you know, такий приклад короткий. Одна жінка і переходила через вулицю з возиком, з коляскою. This one woman was walking through the street в неї with a було, cart. Було дві сумки. She had two bags. І поруч йшов маленький хлопчик. And next to her, a young boy was Жива walking. Вулиця. It was a life street. Ззаді йшов, вона переходила через пішохідний перехід, ззаді йшов мужчина. She was walking through the І він бачив, що вже загорілося червоне світло, her. Що вона не встигає. And he sees that she's not making it on time. І цей мужчина взяв цього хлопчика. And this man picks up this young boy. На руки. On his hands. Переніс, допоміг цій жінці, взяв сумку. He crosses the crosswalk, helps this woman. І жінка щасливо переправилась на другу сторону вулиці. And this woman started walking her, on her way. Жінка була вдячна, і вона каже синові, що треба сказати? The woman was thankful and she turns to her boy and says, what do you need to say? Хлопчик був не в настрою. And the boy wasn't in the mood. І він мовчав. And he was silent. І вона тихенько йому говорить, скажи дядьові, дякую. And she turns to the system, tell this man, thank you. Він так не хоче. Каже, дякую. And he doesn't want to, but says, oh, thank you. Чоловік так, в своїй скромності каже, та нема за що. And the man says, well, it's nothing. Хлопчик каже, я теж кажу, що нема за що, але мама сказала подякувати. And the boy says, I too think there's nothing to thank for, but my mom said to do it. Правда, такий, можливо, смішний приклад. It might be a funny example. Ви знаєте, і порою ми так відносимось до Бога. But sometimes we act this way towards God too. Є люди, які розуміють ціну хліба, і вони дякують за хліб, тому що вони пройшли голод. There are people who understand the value of bread because they went through a time where they didn't have any. Але ми не завжди дякуємо Богу за хліб. But we don't always thank God for bread. Ми просто багато речей беремо як просто речі, які Бог повинен нам дати. A lot of times we take these things for granted as if God's Якби такі речі, що Бог нам, і ми багато з нас. A lot of us. Ми просто є невдячні Богу. Are simply ungrateful to God. І ми як цей хлопчик, ми говоримо: "Ну, дякую тобі, хоч нема за що". And as the little boy we say, "Well, thank Але є за що дякувати Богу, дорогі брати і сестри. But there is something to thank God for. Ви знаєте, ми перерахували, я вже сказав, якби нам хтось дав оці подарунки, як би ми дякували цим людям. You know, we already mentioned if somebody were to give us those gifts that we Але ми часто забуваємо, наскільки більше Господь зробив для нас. But we forget how much more God has done for us. Ви знаєте, оці речі, як я сказав, це авто, можливо, чи цю велику суму грошей, чи хтось би, можливо, нам сплатив наш борг за наш будинок. Those things that I mentioned, like paying off your debt on your house or giving us a car. Ви знаєте, ми в силі це самі все заробити і погасити, і купити собі авто, і ці кошти, і будинки ми наші сплачуємо, тому що ми на щось розраховуємо, раз ми їх взяли. You know, we're able to pay some of those things off with hard work. Бог зробив на нас, для нас набагато більше. But God has done so much more greater for Він us. Він заплатив за нас такий борг, He paid such debt for який us. Був не під силу навіть найбагатшим людям цього світу. That even rich people are not able to pay. Які мають, можливо, сотні мільярдів доларів. Who might have billions of dollars. Не просто борг за якийсь, за якусь матеріальну річ. Not just debt for something materialistic. Він був, заплатив за нас борг. От як вже сьогодні було сказано, що ми були як оця пташка в цій клітці, ми були в цій в'язниці. We were like this bird in a cage. Диявол поработив людину. The devil made the person stumble. І він тримав її в цих кайданах гріха, беззаконня, and і він радувався тим. And he was rejoicing in this. Але прийшов той. But the one came. Котрий свого часу, як ми говоримо часто, там на раді в невсипущих, він сказав: "Я піду, ось я піду". Who in his time said, "I will go, I will go". І він пішов і заплатив цей борг. And he went and he paid the debt. І як ми повинні дякувати йому за це, дорогі брати? And how thankful are we supposed to be for to him? Котрий заплатив цю найбільшу ціну. He who paid the greatest price. А ми порою буваємо невдячні. But a lot of times we're just so unthankful. Потрібно дякувати йому. We need ми to кажемо, thank як him. Потрібно дякувати? And we ask ourselves, how? Потрібно дякувати йому
Так, щоб це було йому приємно. We need to thank him in such a way that he would be so grateful to і receive it. І не тільки нашими словами, але й нашими ділами. Not just with our mouth, but also with our words. І ми ще про це будемо говорити. And we will continue talking about this. Четверте, для чого потрібна наша подяка Богу? The fourth thing, why is our thankfulness needed to God? Господь не раз називає нас, називає себе нашим небесним батьком. Not just once, but God always calls himself Heavenly Father. І не тільки він просто приводить цю паралель не просто, тому що він дійсно є наш небесний батько. He truly is our Heavenly Father. Який піклується, дбає про нас. Who takes care of us. І я вірю, що йому є приємно, коли ми, як його діти, є вдячні йому. And I think that he likes it when we as children are thankful to him. Для чого потрібно Богу дякувати? What do we need to thank God for? Для того, щоб зробити приємність йому. In order to do something good for him. Я думаю, що нам є приємно, коли наші діти дякують нам. I think that we like it when our kids thank us. Подяка – це прояв любові. Thankfulness is an act of love. І доброти. And goodness. Це є ці риси, які формують людину. These are these characteristics that highlight a man. Чи які формують в людини цей характер Христів. Or build the character in man for Christ. Ви знаєте, подяка. Thankfulness. Це є це мірило або цей градусник. It is this temperature reader. Нашої духовної зрілості. Of our spiritual maturity. Чим більше людина є вдячна Богу, the more a person is thankful to God, тим більше вона є духовно зрілою. The more this person is spiritually mature. Коли ми дякуємо Богу, when we thank God, в духовному світі відбуваються речі, про які ми мало інколи задумуємось або говоримо. In a spiritual world, there are things that are happening that we don't speak of. Я вірю, що коли ми дякуємо Богу, коли ми хвалу цю несемо Богу і подяку. I believe that when we deliver this thankfulness to God. Небо радіє. The heavens are rejoicing. І в цей час тремтить ад. And in that time the hell is trembling. І в цьому прославляється Бог. And in that God is glorified. Алілуя, слава йому. Praise to him. Ви знаєте, одного разу мені довелося бути, це можливо років 10-15 цьому в Україні. About 10-15 years ago I had a chance in Ukraine. Я був в Києві, і один брат, мій друг, він запросив мене на таке спільне зібрання. I was in the capital and my brother invited me to this service. Це було зібрання, де були католики і наші братя-протестанти, невеличка група. It was a gathering of Catholics and Protestants. І тоді він вже помер, був такий, я не знаю, як його звали, кардинал Гузар. He's already dead, but there was a certain man. Це був голова католицької церкви. Who was the head of the Catholic Church? І він мав промову, ми були в їхньому храмі. And we were in his temple. І він такою польсько-українською ломаною мовою. And he had a very broken Polish Ukrainian language. Він сказав дуже прості слова. And he said very simple words. Приблизно так, я дослівно не пам'ятаю вже. I don't remember exactly. Весь зміст, але я запам'ятав одну фразу. But I remember one phrase. Він сказав, що ми сьогодні зібралися. He said that we gathered. Разом з нашими братами. Together with our brothers. З іншої конфесії. From other. І він підняв руки догори. From other places and he raised his hands up. І він підняв руки догори і сказав: "Я вірю, небо сьогодні радіє". He raised знаєте, up his hands to heaven. Я відчув таку присутність Духа Святого на цьому місці. And I felt the spiritual presence in that тому place. Тому що ми коли разом збираємося. Because when we all gather. Коли ми славимо Бога, небо радіє, дорогі брати і сестри. When we worship God. І тремтить ад. The hell is trembling. Я думаю, що в ці дні подяки, коли ми дякуємо Богу, особливо от ці дні Thanksgiving. I think that in such days like Thanksgiving. Я собі представляю, що відбувається в духовному світі зараз. I can just imagine what's happening in the spiritual world right now. Ад просто тремтить. Я думаю, він забився в самий найдальший кут. The hell is probably trembling in the deepest corner. Тому що несеться слава і хвала і подяка нашому Богу в ці дні. Because thankfulness is being carried out. А коли вона несеться щиро від щирого серця. And when it comes out of a generous heart. Небо радіє. The heavens давайте ми будемо щиро дякувати нашому Богу з глибини всього нашого серця. Out of our heart.
І останнє, дорогі брати і сестри, час біжить. Я би хотів трошки більше на цьому зупинитися. Це є п'ятий пункт. And a fifth point. Я нагадаю ще раз. I will remind us again. Чотири пункти, які ми вже пройшли. The four points that we already went through. Чому потрібно дякувати Богу? Why do we need to thank God? За що потрібно дякувати Богу? What do we need to thank God for? Як потрібно дякувати Богу? How we need to thank God? Для чого Богу потрібна наша подяка? Why does God need our thankfulness? І останній п'ятий пункт. And a fifth thing. Якої подяки чекає від нас Господь? What kind of a thankfulness is God expecting from us? Ви знаєте, щоб відповісти на це запитання, to answer that question, давайте ще раз повторимо це, і я переводжу постійно і буду проводити цю паралель. And I'll continue to speak on these subjects. І говорю про те, що Бог є наш небесний батько. And speak that God is our fatherly, heavenly father. Нам легше є тоді зрозуміти, коли ми говоримо, що Бог є батько, тому що ми є також батьки. It is easier for us to say that God is our ті, хто є тут на цьому місці, хто вже є батьки. Those who in this place who are also parents. Ми також батьки, і якої подяки ми чекаємо від наших дітей? So we can always use as an example what kind of a thankfulness are we expecting from our kids? Ви знаєте, я як батько, me as a father, двох синів, I have two sons. Окрім подяки, яку мої діти висловлюють часом своїми устами, on top of the thankfulness that my kids speak with their mouths, я очікую практичну вдячність. I also expect a practical thankfulness. І я думаю, що кожен з нас, ми також хочемо бачити цю практичну вдячність чи подяку від наших дітей чи наших внуків, хто and має. And I think that every one of us expects the same thing. Ви знаєте, на початку я не називав тему своєї проповіді, а тепер я хочу назвати тему своєї проповіді. From the very beginning I did not name the subject of the sermon, but now I want to do that. І вона звучить так. And it says so. Давайте послухаємо уважно. Візьмемо собі до уваги. Listen very carefully. Можливо, запам'ятаємо. Maybe you'll remember. І вона називається It's called Дякувати Богу устами це добре. Thanking God with your words is good. Але цього недостатньо. But that's not enough. Або цього мало. And that's not enough. Є мало тільки говорити Богу добрі слова. It's very little to just speak to God with your words. Говорити добрі слова, які виходять з серця, з наших з глибини нашого серця. To say good words that are coming from within us. Бо це потрібно. God likes this and it is needed. Я вірю, що ці слова це є якраз продукт оцього те, що є в нашому серці, в нашій душі. I believe that these words are the product of what's happening inside of us. Ну, просто виливається, і ми своїми устами виражаємо Богу цю подяку словами. We are just expressing with our words to God our thankfulness. І це, щоб Богу дякувати тільки устами. And to thank God with just your words. І це не тільки тому, що я так думаю. It's not just that I think that. Щоб Богу потрібно дякувати і ділами нашими. That we need to also be thankful with our actions. Про це говорить Боже Слово. About that the Word of God speaks too. Ми можемо дякувати нашим батькам. We can thank our parents. Говорити, що ми їх любимо. Tell them that we love them. Але коли ми їх не слухаємо. But when we don't listen to them. Це подобається нашим батькам? Do you think our parents like it? Я не знаю, я думаю, що не подобається. I don't think that they like it. В Євангелії від Іоанна 14 розділ 15 вірш. John chapter 14 verse 15. Одна фраза, дуже чітка і конкретна фраза. There's one phrase that's written. Івангелія від Іоанна 14:15. John 14:15. Господь говорить так. Jesus says, якщо ви мене любите, if you love me, мої заповіді зберігайте. Keep my commandments. Інший переклад каже виконуйте. Another translation it says fulfill. Господь так само, як і ми, батьки, чекає від нас практичної, і я би сказав, заслуженої подяки. The same way that we expect as parents thankfulness, deserving thankfulness, he expects that too. Я повторю ще раз. I will repeat that again. Господь так само, як і ми, батьки, God is the same way as we are as чекає parents. Від нас. He's expecting from us практичної, заслуженої подяки. Practical, deserving love. Подяки не тільки на словах. Thankfulness not just in words. А й на ділі. But also in action. Як я вже сказав, ми проводимо паралелі. Ми батьки, наші батьки і наш небесний батько. I use an example that we as parents need to behave like the Heavenly Father.
Хіба наші батьки, дорогі брати і сестри, do our parents, dear brothers and sisters, не заслужили, щоб ми були їм вдячні? Do they not deserve for us to be thankful for them? Я думаю, що вони заслужили. I think that they did deserve it. Хіба наш небесний батько, він не заслужив, щоб ми були йому вдячні? Did our heavenly father not deserve for us to be thankful to him? Заслужив він. He did deserve it. Він набагато більше зробив для нас, як наші батьки, яких ми любимо. And he's done so much more than our parents that we love have done for us. І Бог це стверджує у своєму слові. And he confirms this with in his word. Як я вже сказав, це не просто моя думка. As I've just said, it's not just my own opinion. Я зараз прочитаю місце Слова Божого, і ми зрозуміємо. I will read the scriptures again. Бог це затвердив в своєму слові. God said firmly in his word. Ця вдячність є записана в Біблії. This thankfulness is written in the scriptures. В 10 заповідях. In the 10 commandments. Це є п'ята Божа заповідь. It is God's fifth commandment. Її називають ще першою заповіддю з обітницею. Some call this the first commandment with a promise. Ми знаємо цю заповідь, тільки ми її дуже часто забуваємо. And we know this commandment, but we forget it so often. Порою мало користуємося, особливо покоління молоде. Maybe the younger generation doesn't use it as much. Я зауважив, ви знаєте, от ще ми середнє покоління, ми ще стараємось шанувати наших батьків, поважати. The middle generation, we still try to honor our parents. Я звертаюся до вас сьогодні. But the youth, I'm speaking to you today. Візьміть собі до уваги. Take for yourself an example. Це заповідь, як я вже сказав, з обітницею. This is a commandment that follows with the promise. І вона звучить так. And it follows like this. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Honor your mother and father so that your days on earth may be prolonged. Це є заповідь, яка занесена в 10 найбільших заповідей. This is a commandment that has been placed in the 10 commandments. Про що говорить ця заповідь? What does this commandment speak of? Вона говорить про практичну любов. It speaks of practical love. Подяку. Thankfulness. До наших батьків. To our parents. Через пошану до них. Through honor or through honoring them. Написано: шануй свого батька і матір. It says honor your mother and father. Люби його. Love them. Пильнуй, піклуйся про нього, про маму, про батька, про них, бо про батьків, піклуйся про них. Mother and father, take care of them. Ви знаєте, якщо ми маємо якусь річ, яку ми любимо, if we have something that we really like, an item, ви знаєте, ми дуже старанно піклуємося про неї. We always take care of that item. Хтось купив нову машину, він так її, можливо, миє, пуцює, він так пильнує, піклується. Не дай Бог там якась царапина. Somebody buys a new car, he takes care of it so well, he doesn't want a single scratch on it. Ми повинні шанувати наших батьків. We must honor our parents. Так само, як і ми, так само ми повинні, як ми шануємо наших батьків, ми так само повинні шанувати і нашого Батька Небесного. The same way that we honor our parents, we have to honor our Heavenly Father in heaven. І також в одному місці в Старому Заповіті Господь говорить: шануй Бог, Господа Бога твого. And again in the New Testament it repeats honor. Спочатку плодів, про що ми зараз говоримо ці дні якраз. From the beginning of the fruits that we speak of. Спочатку своїх плодів, приношення свої принос для Господа в першу чергу. The very first parts of your own fruit, bring it as a thankfulness to God. Це не тому, що Богу потрібні наші плоди чи наші кошти чи щось Богу потрібно. It's not because God needs the fruit of our labor. Це якраз практична ця подяка, яка подобається Богу. But it is this practical thankfulness that God likes. Господь так само, як я вже сказав, очікує цієї практичної подяки, яка виражається нашими діями, нашими добрими ділами. God expects this thankfulness that is being brought forth by our actions. Я вже сказав, він заслужив це. As I said again, he is deserving of this. Якщо б він нам не дав здоров'я, якщо б він нас не благословив, не благоволив до нас. If he didn't give us health or didn't bless us. Ми б не мали десятої частини. We wouldn't even have a tenth. З того, чим ми сьогодні наділені Богом. Of that which we have from God. Якщо в нашому серці є подяка і любов, if in our heart we have thankfulness and love, ми повинні виконувати його заповіді і його повеління. We must fulfill his commandments and his will. Ще раз читаю цей вірш. Мені дуже подобається. I want to read it again because I like it so much. Якщо ви мене любите, if you love me, мої заповіді виконуйте. Keep my commandments. Зберігайте і виконуйте. Пам'ятайте про них і виконуйте їх. Remember about them and fulfill them.
Слово Боже чітко нам говорить. The word of God speaks this very confidently that we must act. Одне також з моїх любимих місць слова Божого. Another scripture that are one of my favorites. І ми його згадували і часто згадуємо, читаємо. And we read it a lot. Це є Євангелія також від Йоанна, ми читали 14 розділ, зараз 15 розділ. It's also John 15. 16 вірш. Verse 16. Написано: Не ви мене вибрали, але я вибрав вас. І вас настановив, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш зостався. You did not choose me, but I chose you and appointed you that you should go and bear fruit, and that the fruit, your fruit should remain, that whatever you ask from the Father in my name, he may give to you. Господь тут нам чітко і ясно говорить. God speaks to us very clearly. Що я вас вибрав. That I have chosen you. Я вас знайшов іншими словами. I found you in other words. В цьому світі гріха, беззаконня, нечистоти. World of sin and lawlessness. В якому ми знаходилися. In which we are in. Я інколи задаюся собі запитання, говорю: Господь, чим я був кращий? And I ask myself a question, God, what am I better? Як людина, наприклад, яка сидить збоку на дорозі і вона просить цього долара там. How am I better than the person who's sitting on the road and begging? Я говорю: Господь, чим я був кращий від цього чоловіка? I say, God, why was I better than this person? А ти так ясно мене благословив. That you blessed me so much. А для чого, дорогі брати і сестри? But why, brothers and sisters? Для того, щоб ми йшли і приносили плід. So that we may go forth and produce fruit. І Господь говорить, щоб цей плід перебував, щоб його було видно. And he says that this fruit must multiply. Я вже говорив, дорогі брати і сестри, ми не прості люди. As I've spoken, we're not simple people. Ми є Божий народ. We are a chosen people. Називає нас своїми царями і священниками. He calls us his kings and priests. Він доручив нам істину, цю тайну Божого слова. Given us the secret from the scripture of God. Ми є церква Божа. We are a church of God. Божий народ. God's people. Той, котрий буде зустрічати його. That which is going to be met by him. І він нам доручив нести іти. І ми сьогодні з братом їхали і говорили рано сіяти і поливати те, що Господь нам дав, це насіння. А вона порою там в наших підвалах, порою десь воно лежить, це насіння, воно не використане. Today, as I was speaking with my brother on the way here, that this seed that he has given to us is not supposed to be somewhere in the basement, but it's supposed to be planted and multiplied. Тому що Слово Боже говорить, для чого це потрібно робити. Because the word of God tells us why we need to do that. Для того, щоб ратіло небо, як ми вже сказали. І для того, щоб прославився небесний In order for God to be glorified. Для того, щоб ад опустошався, а наповнялося Боже царство. In order for the hell to be obedient and God's heavens to be full. Так само, як коли нам приємно, коли наші діти. The same way that we like it when our kids. Коли вони підростають. When they grow. Коли вони не на словах, а на ділі починають дякувати, і ми бачимо ці плоди. When they thank you based on the action. Коли вони нас шанують. When they honor us. Коли вони нам дарять якісь подарки, коли вони приїжджають до нас в гості, коли вони одружуються, коли вони стараються, що діти йдуть вчаться. When they go to school, when they get married, when they bring us gifts. Коли вони дарують нам внуків. When they gift us grandkids. Це є ці плоди. Those are fruits. Якими ми радіємо і тішимося. Which we are being, which rejoice us. І наш Господь, Він також бажає, щоб ми йшли і приносили плід. He also wishes for us to go on and produce fruit. Щоб ми не тільки на словах, not just by our words, а й на ділі виявляли йому цю щиру подяку. But by our actions show him this generous love. Тим, що ми будемо трудитися для нього на його ниві. With that which we will labor for him. Що ми будемо виконувати його заповіді. That we will fulfill his commandments. Що ми будемо перебувати в любові, як говорить слово Боже. In love, as the word of God says. Що ми будемо виконувати його волю. So that we may fulfill his will. А його воля, слово Боже говорить. And his will, the word of God says. Для того, щоб ми йшли. For us to go. І ширили Царство Боже на цій землі. And to widen the kingdom of God. А способів є для цього багато. And there are many ways. Хто не знає, як це робити, підійдіть до пастора, підійдіть до служителів, підійдіть до мене, ми вам скажемо, як це робити. If you don't know how to expand the kingdom of God, come to our pastor. Головне бажання, щоб було нашого серця. But the main В одному місці Господь говорить: "Я не хочу
приношення ваших, жертви ваших, биків, баранів, вони мені противні порою. God says that these things that you're bringing forth to me. Тому що устами ви мене хвалите, славите. А діла ваші, вони зовсім про інше говорять. Вони є нечестиві. They're worthless to me because you're doing these deeds, but they mean nothing to me. Він хоче, щоб цей плід було видно. He wants for this fruit to be seen. Щоб ми, як церква його, як народ Божий, народ, який є в завіті з ним, the people that are in a covenant with him, виконали цю місію, яку Господь доручив нам. We may fulfill this mission that God has given to us. Для того, щоб ми йшли. So that we may walk. Сіяли це Боже слово. That we may seed the word of God to carry the message of salvation. Ми порою говоримо, ми будемо ідем і будемо спасати людей. That we may save people. Це Боже діло. This is the work of God. Ми не можемо нікого спасти. We cannot save anybody. Але ми повинні робити цю частку, яку Господь нам довірив. But we need to do the part which God has trusted us with.